жаль, серед працівників Київської області саме під час проведення евакуації людей, рятування людей, у нас загинуло 3 працівники. Один загинув в Іржерському районі, інший загинув у нас в Бучанському районі, в Ірпіні, а інший безпосередньо в Бучі. Є у нас людина, яка зникла безвісті, яка була, скоріш за все, потрапила в полон в Броварському районі до теперішнього часу. Ми не знаємо про його долю. Є також у нас 7 працівників, які отримали поранення, але на зараз вони вже здорові і їх життю нічого не загрожує. За результатами варварської дії армії Російської Федерації, вони знищили нам повністю 5 будівель і 5 будівель пошкоджено. Хочу сказати, що ми максимально швидко, фактично наступного дня після деокупації, відновили діяльність поліції на всіх окупованих територіях, щоб була можливість спілкуватися з громадянами і збирати всю інформацію, яка буде важлива і для національного законодавства, і для Міжнародного кримінального суду. Окремо хочу сказати, що наша діяльність спрямована на відновлення діяльності, повноцінного відновлення поліції в зруйнованих містах. Хочу сказати, що, наприклад, на цьому тижні запрацює відділення поліції в Бородянці. Це фактично буде перший центральний орган виконавчої влади, який повноцінно зможе розпочати роботу.